На Великдень в Закарпатській області обмеження не вводимо. Комендантську годину не запроваджуємо. Святкові богослужіння у храмах і церквах відбудуться за графіком. Про це повідомив очільник краю Віктор Микита. Пам'ятаємо, що відсутність обмежень і традиційне святкування Пасхи в регіоні стало можливим завдяки нашим Збройним силам. Однак закликаю краян не ігнорувати повітряну тривогу в разі її оголошення. Молимося разом за наших воїнів, Україну та перемогу, підсумував очільник краю.